Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Христини Грін. Сьогодні ми готуємо два салати, і вони два з крабовими паличками. Сьогодні ми готуємо два салати з крабовими паличками. Один з них – це класичний рецепт, а інший – це вже такий нестандартний. Для класичного рецепту нам необхідна одна відварена морковина, три яйця, відварених також, 5 крабових паличок, половинка цибульки. Також нам необхідна кукурудза 420 грамів, яка буде також ділитися навпіл до наших двох салатів. До класичного рецепту половинка і до нестандартного рецепту половинка. Так, і для заправки в класичний рецепт і в нестандартний, нас піде нейтральний йогурт з зубчиками чесничка, так? Якщо на один салат нам потрібно, звичайно, приблизно 100 мл цього йогурта і один зубчик чесника. А на два, відповідно, подвійна порція, так? Тому зразу у нас вже все стоїть на два. Там ще піде, звичайно, сіль, піде перчик червоний, чорний до смаку і все. До нестандартного в нас цибулька не йде, в нас йде 5 крабових паличок, 2 яйця, апельсинка і ось ця заправка з нейтральним йогуртом та з чесничком, і відповідно з тими ж спеціями. Отже, приступаємо. Для наших салатів нам необхідні спочатку дві ємкості зручних, так? І почнемо ми з класичного рецепту, для якого нам необхідно подрібнити цибульку. Додамо сюди яйця. Яйця ми розріжемо навпіл. І в нас є такий інструмент, яким можна одразу їх подрібнити. Далі потрібно є моркву. І палички, звичайно. Отже, ми подрібнили всі наші продукти, які йдуть до класичного рецепту. І відставляємо їх поки. Потім будемо заправляти разом два види.
капусту. Отже, подрібнили ми яйця також до нестандартного рецепту. Тепер подрібнюємо нашу апельсинку. Палички. Так. Отже, наш нестандартний рецепт з апельсинкою і стандартний, класичний. Додаємо сюди кукурузку. І тепер будемо зараз займатися заправкою. Так, отже, до заправки треба додати трошки солі, приблизно пів чайної ложечки, перцю червоного солодкого, трошки чорного, а також часничок. Вимішуємо. Додаємо половинку нашої заправки до одного салату, половину до іншого. Змішуємо наші салати. Ось такі два салати з крабовими паличками ми сьогодні готували. Отже, один рецепт не зовсім стандартний, який містить в собі фрукт і не містить цибульки.
А тут у нас все більш класично: морква, цибулька. Отже, сподіваємося, що вам сподобалося. Досить швидко, в принципі, готуються ці салати. Кожен може обрати на свій смак. Хтось любить більш такого класику, а хтось любить пробувати щось цікаве і нове. Отже, це на ваш смак можна собі обрати. Сподіваємося, вам подобається наше відео. Дякуємо всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть гарні коментарі. До нових зустрічей та нових рецептів!